Це моторошне відео з камер спостереження. Чоловік у формі з вогнепальною зброєю підходить до собаки та робить постріл. Ось ця заправка на околиці міста, де сталася ця подія. На жаль, поспілкуватися з очевидцями інциденту ми не можемо. Працівники АЗС не розголошуватимуть подробиці, поки триває слідство. Через декілька хвилин ще живу собаку у калюжі крові помітив сторож. Каже, не одразу зрозумів, що сталося. Смотрю, що в неї на загривку рана. Я спочатку думав, що може машина ударила. Коли дивлюся, рана така, як лікована, або стріляна. Думаю, зараз затягну її в тінь, щоб хоч не на сонці лежала. Потім прийшов, а вона вже не дихає. Ця подія швидко набула розголосу. Зранку голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко на своїй сторінці у Фейсбук повідомив – військовий понесе покарання за свій невійськовий вчинок. Поліція вже встановила місце знаходження кривдника. Зараз він на півдорозі до Бахмута. Його затримають і передадуть до військової служби правопорядку. Вона визначить, як бути з цим кривдником тварин. Та сталося справжнє диво. Трьом маленьким цуценятам, яких мати фактично прикрила власним тілом, вдалося вижити. З пораненнями їх привезли до ветеринарної лікарні. На них просто царапини були, вони тут немножко в крові були, то у цього була розодрана одна клітка, і там прям достатньо таки глибока була рана. Зараз ми, прийшлося цю рану в клініці зашити, зараз обрабатуємо чимось спреєм. Зараз ці напівнезрячі цуценята знаходяться у притулку. Працівники кажуть, апетит у них гарний. Тож, коли рани загоїться, вони шукатимуть чотирилапим дім. Допомогти врятованим песикам можна просто зараз. На вашому екрані номер рахунку, на який можна перерахувати кошти. Поліна Паламарчук, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.